Це український багатожанровий фестиваль-конкурс «Фестет», «Лиманські зорі» та футбольний матч МФК «Миколаїв» проти Волині. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві відбувся черговий етап 4-го всеукраїнського багатожанрового фестивалю конкурсу мистецтв «Лиманські зорі». Етап струнних інструментів – оркестр народних інструментів «Барвистий передзвін». Минулого року цей оркестр завоював гран-прі конкурсу. Ми виконували твір, який взяли із мультфільму. Допрацювали, обробили, прилаштували до своїх дітей. Адже діти у нас з 1 по 11 класи. У кожного своя партія ведуча. І зробили так, щоб це було дуже цікаво для них. І другий твір сучасного композитора Жербіна – концертна бурлеска. Дуже своєрідна, сучасна і швидка у нашому ритмі часу. Максим Кондратів разом із оркестром «Барвистий передзвін» у конкурсі «Лиманські зорі» участь бере вшосте. Говорить, грає на домбрі, бо цей інструмент зі струнних подобається найбільше. Виступ в цілому мені сподобався. Все було чудово. Грав на честь дня народження Ірини Олександрівни, нашого диригента. Від душі віддався повністю. Оцінює виступи колективів професійне журі. Член журі Андрій Прахт оцінює конкурсантів на цьому фестивалі втретє. Основний постулат музики старовинних часів, він був у двох словах. Перше слово – це «здивуй», і друге слово – це «не втоми». Бо члени журі – це також це люди живі, і треба, взагалі це зрозуміло, на 10-му такті вже ми розуміємо, що це за рівень музиканта. І краткість – це сестра таланту все ж таки. Організаторка фестивалю «Лиманські зорі» Ірина Кучерова називає конкурс творчою лабораторією для молодих музикантів та виконавців. Є виконавці, які володіють інструментом всього рік чи два, але для них також потрібна сцена, аби спробувати себе порівняти з іншими майстрами. Призи, подарунки – це те, що радує, так, але секунду, дитино, покращує настрій. Що заняття музикою – це не лише важкий труд, але й радість, щастя, вони розуміють це потім, ми в них вирощуємо це зараз. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» зіграв перший матч на новому газоні центрального міського стадіону у рамках першої ліги чемпіонату України. Суперником команди Сергія Шищенка у матчі 28-го туру стала друга команда турнірної таблиці «Луцька Волинь». Перед матчем голова наглядової ради муніципального футбольного клубу «Миколаїв» Сергій Кантор вручив пам'ятну іменну футболку нападнику «Корабелів» Владиславу Войцеховському, якого Федерація футболу України визнала найкращим гравцем 26-го туру першої ліги. На 10-й хвилині отримав пошкодження капітан господарів Андрій Ковальов. Через 5 хвилин півзахисника замінив колега за амплуа Євген Зарічнюк. Через 4 хвилини сталося перше у матчі взяття воріт. Артем Радченко віддав на правий фланг Роману Попову. Віцекапітан виконав пас у розріз на хід Євгену Зарічнюку. Просто півзахисника на Владислава Войцеховського. Форвард Миколаєва розвернувся і ударом з острого кута переграв голкіпера Волині Богдана Когута. На 38-й хвилині було небезпечно біля воріт миколаївців. Півзахисник гостей Денис Кожанов головою відкинув м'яч під удар Сіявашу Хагназарі, але удар іранського півзахисника заблокували. До першого тайму арбітер через кілька затримок додав 3 хвилини. На 2-й хвилині півзахисник гостей Денис Кожанов віддав пас на вінгера Младена Бартуловича, проти якого порушив правила захисник «Корабелів» Дмитро Сартина. Ужгорський арбітер Вадим Запрутняк одразу вказав на точку. 11-метровий реалізував Денис Кожанов 1-1. У другому таймі «Луцька Волинь» зуміла вийти вперед, відзначився півзахисник Ростислав Волошинович. Цей гол став останнім у матчі, перемогли гості. Рахунок 1-2. На цьому я з вами прощаюся, передаю слово студії «Нового дня». Наступний випуск новин о 8:30.